таке. В який час найкраще лягати спати, про це може розказати наш наступний гість. Це Віктор Мацишин, невропатолог і лікар аюрведи. Він зараз дасть цікаві конкретні поради. Аюрведи, I'm ready. Доброго ранку вам. Вікторе, доброго ранку. Отже, ви згодні з порадами, у який час найкраще лягати спати, що це має бути до 10-ї, Так, це дійсно до 6-ї? так. І Тоді не будемо дійсно, повторюватися, давайте щось новеньке від вас. Я хотів би навіть додати, що ця порада дійсно дуже є важливою, і лягати спати в 10-й, можливо, це потребує уточнення, тому що ми в 10 бажано, щоб вже спали навіть. В 10 через ще те, спали. через те лягати, готуватися до сну треба вже починаючи з години 7-8, тобто розуміти, що нас чекає попереду сон, і в цей час бажано не якісь приміняти фізичні навантаження, тобто якихось емоційних розмов не вести. Це має вже бути час, коли ми вже плавно готуємося до сну, тобто починаємо приходити до того моменту, коли ми нарешті можемо добратися до ліжка, і тоді дійсно нам буде дуже легко заснути. Вікторе, скажіть, будь ласка, от зазвичай всі ми працюємо до 6-ї, а потім, наприклад, чоловік хоче займатися собою. Він іде там або в спортивний зал, або з друзями в футбол грає, м'яча ганяє. Що робити після такого спортивного... робити, якщо тобі це подобається. Ні, Чекай. Проблеми обговорювати. Ні, це велика проблема, бо якщо сказали, що з 7-ї вже треба готуватися і ніякого навантаження, а навантаження в тебе, наприклад, тренування... Ну, тоді вже обирай. На 8-го... Ні. Вікторе, скажіть, сам обирай тоді. Чекай, Таню, може є сильний релакс, який ти можеш собі дозволити, якась техніка, якась медитація, щоб після Він прибігає з баскетболу. І все таки, ви збуджені. Я після баскетболу не можу заснути, але в нас час в залі єдиний, який є, з 8-ї до 9-ї вечора. І все. І о 9-й ми закінчимо, я приходжу додому. Віктор же зрозумів. Ви ж володієте унікальними практиками дихання, так? Так. І дуже доречне теж питання. Я би хотів вам трошки прокоментувати. Справа в тому, що коли день у вас робота більш була пов'язана з сидячим способом, і тоді ви в кінці дня дійсно можете дати якісь фізичні навантаження. Але бажано, щоб це не було активне навантаження, це легке в задоволення, тобто воно приносило якісь емоційне Якщо воно задоволення. активне, але легке в задоволення. Але бажано, щоб ви до 8-ї години вже все-таки не навантажувалися, не перенавантажувалися. Навіть, Тобі кажуть, як треба, а життя, звісно, інше. Це може бути, звичайно, якась гра приємна, але це не повинно бути фізичне перенавантаження, не повинно бути такого активного, інтенсивного, фізичного, емоційного навіть Давайте подихаємо. Все-таки припхався додому захеканий Геннадій. Як подихати, щоб рівноважити себе? Значить, я, знаєте, як би хотів зараз допомогти розібратися в цій ситуації, бо це питання такого потребує якби системного бачення. Як ми вже з вами домовилися, що бажано лягати спати до 10-ї, і вже що в 10 ми будемо спати. Будемо лягати. Так. Але тепер все-таки є інша проблема. Людина лягає, все це робить, виконує всі рекомендації, але все ж таки є проблема. І тоді дійсно нам потрібні якісь додаткові методи, підходи. І я би хотів навіть вам сказати так, що я вам готовий запропонувати методику, яка не просто емпірично, скажімо так, з досвіду дає ефект, а яка має і наукове підтвердження. Ця техніка називається трансцендентальна медитація Махаріші. На сьогоднішній день є дуже багато різних методик, і часто, коли людина, прочитавши, що потрібно займатися медитацією, це багато таких порад в журналах, вона тут же в інтернет, чи до подруги, чи до друга, і відповідно отримує якісь певні поради. Насправді цього дуже мало, і може навіть воно не завжди буде ефективне. Тому що є техніки медитації, які пов'язані на концентрації. Якщо використовувати таку техніку, то людина навпаки буде перезбуджена, і в неї навпаки навіть при незначному порушенні сну виникнуть більш складні порушення сну. Ця техніка повинна допомагати людині отримати... Давайте цю техніку, тому що у нас зовсім часу немає, давайте цю техніку, саме про неї не будемо розповсюджуватися на інші. Ви розкажете її суть. Суть цієї техніки заключається в тому, що в ній використовується природа розуму. Розум завжди прагне до більшого. І коли ми розуму задаємо певний напрямок, а в звичайному житті розум прагне куди? Назовні, через органи відчуттів, контактує з об'єктами, які знаходяться в зовнішньому світі. Медитація ця побудована на тому, що ми розум не направляємо, тобто залишаємо розум пробудженим, але не даємо якогось напрямку. Ми його не підштовхуємо заволодіти тим чи іншим об'єктом, чи навіть по горизонталі. В стані, коли розум залишається пробудженим, але не направленим, він природньо починає рухатися до самого себе. Він починає рухатися в напрямку більшого спокою, тиші, гармонії. І що тоді відбувається з тілом? Тіло починає розслаблятися. І от коли тіло починає розслаблятися, вивільняються глибоко вкорінені стреси, втома і напруження. Якраз цей ефект нам являється
є принципово важливим, Як який же нам дає заспокоїти медитація. саме Да-да-да, свій Віктор. мозок? Я зрозуміла Покажіть, будь суть. ласка. Як його заспокоїти? Перед тим, як ви, наприклад, вже готуєтеся до сну, то можна зробити деякі вправи, які не пов'язані з динамічними навантаженнями, а вправи більше такого Так давайте ж їх релаксуючого. зробимо! Часу немає, Вікторе. Відносно дихальних вправ, давайте. Людина може просто сісти в зручне положення. Це може показуй. бути навіть Давай. біля місця, де людина буде спати, біля ліжка. І просто закривши очі, спостерігати за тим, як рухається вдох-видох. Тобто на вдосі і на видосі відбуваються ці Зосередитися цикли. саме на цьому. Це техніка не пов'язана з концентрацією, це просто спостереження. І коли ми спостерігаємо за фазою вдоху і видоху, наша увага поступово повинна зміститися на фазу видоху, і в кінці фазі видоху ми якби приходимо до якоїсь точки, ми ніби як розчиняємося в ній. Ця вправа дає можливість отримати розслаблення, але буває цього недостатньо. Чому я якраз вам розказав про техніку медитації, якраз трансцендентальна медитація Махаріші потребує спеціального навчання. Навчання це триває 4 дні по годині в день, і в результаті такого періоду навчання людина зможе далі вже практикувати цю медитацію без сторонньої Зрозуміли. допомоги. Вікторе, вам дуже дякуємо. Віктор Мацишин, лікар аюрведи, невропатолог, був у нас в студії. Абсолютно усипів Геннадія Коперника. Я ж навіть розгубилася. А йому аби заснути. Вікторе, дуже спасибо вам дякуємо. велике. Все, Отже, дякую. якщо вас ця методика зацікавила, ви маєте розібратися в тому, що слід їй вчитися.